Стовбухова присвоюється Тоцеву Ігорю Олексійовичу. Нагороду отримує донька Анна. Старший сержант Тоцев Ігор Олексійович народився в 1971 році. У 1974 році разом із батьками переїхав в Україну в село Чернігів, закінчив школу в Обухівці. У 1986 році вступив на навчання в Київське професійне технічне училище номер 28. Протягом 1989-1991 років служив у рядах радянської армії, службу розпочав у Харкові. Після демобілізації працював машиністом екскаватора і водієм у місті Обухові. 30 червня 2022 року він був мобілізований на військову службу, де служив у званні старшого сержанта. У 2024 році Ігоря перевели до військової частини, де він служив стрільцем стрілецького батальйону. У складі цього підрозділу і бив ворогів на Харківщині. Ігор Тоцев загинув смертю хоробрих, захищаючи українську землю, яка стала йому рідною, хоч народився він у Росії.